Ось таких два вироби ми пошили для нашої клієнтки в Казахстан, для її донечок. Натуральна шкіра, тут натуральне хутро чорнобурки і натуральне хутро фінського пестя в кольорі соболь. Обирайте будь-яку і таке ж саме ми можемо пошити і для вас. В будь-якому кольорі хутра, а також у будь-якому кольорі шкіри. Ці вироби гарно підходять під вечірні сукні. Подивіться, як вони виглядають. Дуже стильні. Зараз, до речі, хочу показати, як вони будуть виглядати на мені. Ось це з чорнобурочкою. Хутро, до речі, повністю натуральне, пишна, люксова хутряна пластина. Погляньте, як виглядає. Ось так ззаду. Підходить як під брюки, так і під вечірню сукню. Колір хутра не жовтить, дуже класний холодний відтінок з темними кінчиками. Реально від справжнього соболя не відрізнити. Зараз хочу показати, як вона виглядає на мені. Дівчата, хто хоче таку ж саму, ми можемо пошити в будь-якому кольорі шкіри і хутра. Просто присилайте мені свої параметри, ми доставляємо в будь-яку точку світу. Погляньте, як класно, стильно виглядає, не придає лишніх кілограм. Так що пишіть мені в Instagram і замовляйте.